В этот раз мы говорили с мэром на тему обновления спортсооружений города и деньгах от строительства хранилища ядерных отходов. Это удивительно, но эти вещи очень плотно взаимосвязаны. Еще в 2018 году губернатор и депутат Верховной Рады Москаленко объявили о передаче Славутичу нового искусственного покрытия на центральный стадион. К качеству нынешнего поля претензии были уже давно, а новое покрытие лежит даже не в помещении, а на открытом воздухе. Тендеры в Киеве проходят, но результатов не дают. Некоторые футбольные тренеры даже стали беспокоиться, а не сгниет ли покрытие, так и не дождавшись укладки на стадионе. Вот с таким вопросом мы и обратились к мэру города. По самому покриттю, те, яке в нас є, воно запаковане. Ми проводили консультації з експертами, залучали тих, хто займається такими полями. Нас попередили про те, що розпаковувати не треба. Воно на вулиці, воно під відкритим небом, але в запакованому вигляді. І воно має призначення використовуватись зовні. Тому те, що воно згниє, це не відповідає дійсності. Тоді його, як навіть і покладеш вже для використання, то скільки ж воно пропрацює. Штучне покриття, воно розраховано для того, щоб використовувати зовні. На вулиці, в тому числі, і зимувати з ним, не закривати, не знімати його. Тому такого застереження я не бачу. Але разом з тим, те, що воно в згорнутому вигляді лежить, його потім треба буде вирівнювати. Є в цьому проблема. Проблема є в іншому. Ми його отримали по обласній програмі від управління фізичної культури та спорту. Одне з 5 міст в Київській області. Це також була проведена ще мала робота, щоб саме Славутич отримав таке покриття. І всі інші вже його реалізували, тому що здебільшого реалізовували за свої кошти, за кошти місцевого бюджету. Ми обрали шлях інший, і я вважаю, він абсолютно правильний, не використовувати кошти місцевого бюджету там, де це можливо з використанням коштів з хаяту. А от тут починаються всі проблеми. Проблеми, починаючи з того, що визначали підрядника в минулий рік, 4 рази проводили торги, 4 рази їх відміняли, бо всі охочі прийняти участь в цих торгах не відповідали критеріям відбору Департаменту регіонального розвитку Київської обласної адміністрації. І врешті-решт в цьому році ми отримали підрядника. Ну, не ми, а обласна адміністрація отримала підрядника. Підрядник визначений, і він чекає авансування початку виконання робіт від обласного УКСУ, від Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації, які, в свою чергу, чекають грошей від НАЕКу. А тепер стоїть схаят, не будується. Не будують схаят через зміну підрядника і проведення, знову ж таки, там торгів. І ми попали в ситуацію таку, заложників від декількох структур. В першу чергу, обласна адміністрація не спрацювала своєчасно, коли кошти були і можна було вже це поле давно експлуатувати. З іншого боку, сьогодні схаятовські кошти не надходять в область, тому що схаят не будується, а кошти на нього є, тому що це кредитний ресурс. І ми маємо таку ситуацію. Вона ж не лише по футбольному полю. Вона така сама ситуація по ремонту, капітальному ремонту, реконструкції дороги на Якір, перехрестя з вулицею Ентузіастів біля Вітави, та ділянка від селища Лісове до Ніданчич, яку ми планували в реконструкцію зробити якісно, гарно і на довгі роки. Це дорога вздовж Єрєванського і Чернігівського кварталів, яку також ми латаємо в обмеженому варіанті, щоб не витрачати власні ресурси, але вона не будується. І таких об'єктів чимало. Це і поліклініка, це врешті-решт лікарня, яка потребує заміни покрівлі, тому що там просто жах, що відбувається. Ми зараз шукаємо місцевий ресурс, щоб хоча б поточним ремонтом вберегти ситуацію на зимовий період. Єдиний об'єкт, який більш-менш працює, це друга школа, хоча і там є свої проблеми. Там проблеми з підрядною організацією, яка виконує ці роботи. І добре, що це одна і та сама організація, яка ремонтує і покрівлю, і внутрішні приміщення. Тому не буде на кого показувати пальцем, хто винний в тому, що є затікання і треба буде частину робіт переробляти. Тому що ми школу приймемо тільки в завершеному вигляді і в повністю усунутими всіми зауваженнями. В нас є для цього можливість, ми продовжуємо працювати по другій школі в режимі знаходження дітей в третій школі і чекаємо завершення будівництва. Останній термін, який поставлений підряднику, 15 жовтня. Сподіваюся, що він буде дотриманий, а далі почнеться усунення зауважень, тому що вони від нас точно будуть. Точно будуть, хоча ми там отримуємо не просто школу, а ще й обладнання, повністю нові меблі, нову техніку.
Це буде фактично нова школа після утеплення. Це європейські кошти, схаятовські кошти спрацюють для того, щоб ми мали таку школу, до якої 20 або 30 років ми повертатись не будемо. Схаятовський ресурс був би класний і працював би ще ефективніше, якби ми його отримували на місця. На жаль, в той період, коли підписувались угоди між НЕК «Енергоатом» і обласною державною адміністрацією, нам не вдалося протиснути рішення, хоча ми об'єднали зусилля з Іванками, з Поліським районом, щоб кошти все-таки йшли на місця, а обласна адміністрація виконувала те, що прописано в законі. Узгоджувала перелік, щоб ми не придумували собі якихось незрозумілих об'єктів. Все. Це важливий об'єкт, він має соціальне призначення, ми його включаємо в перелік. Все, крапка, на цьому завершуємо. Далі ви будуєте, контролюєте і за все відповідаєте самі. Цього, на жаль, не сталося. Не сталося, хоча багато хто намагається на цьому спекулювати. От ми б зробили по-іншому. Так треба було робити по-іншому, коли була така можливість. І сьогодні ці кошти залишаються все-таки на рівні обласної адміністрації. І ми сподіваємося, що найближчим часом продовжаться роботи по Схаяту. Обласна адміністрація отримає кошти, підрядник отримає аванс і почне роботи по влаштуванню і того ж футбольного поля, і ремонту доріг, і всі інші об'єкти. Навіть кладовище ми не можемо сьогодні стартанути потужно, хоча там теж підрядники визначені. Все зроблено для того, щоб роботи розпочались. Тепер всі сидять і чекають грошей від НЕК «Енергоатому». НЕК «Енергоатом» ситуація і всередині непроста з енергоринком, заборгованістю за спожиту електроенергію. Просто шалена заборгованість. І кредиторка сьогодні тільки зустрічалася з керівником «Атомремонтсервісу», з паном Віталієм Шиконом. Тільки по АРСу більше 40 мільйонів кредиторської заборгованості «Атомремонтсервіс» має просрочений кредиторський. Такого жодного року не було за весь час існування «Атомремонтсервісу». І є додаткова проблема з визначенням підрядника, який буде продовжувати роботи по Схаяту, щоб звідти йшли відрахування саме на ці об'єкти. Тому сподіваємось, що ми збережемо поле, тому що вже є такі зазіхання з обласної адміністрації забрати, каже, ну навіщо Славутичу це покриття, якщо він його не використовує. Так м'яч на вашій стороні, якщо ми про футбол кажемо, то м'яч на вашій половині. Шановні, ваш департамент будує, ви нам не віддали цих функцій, цих повноважень, ви на них сіли, схопились руками і тримаєте. Так будуйте, будуйте, шановні, а ми вам з задоволенням допоможемо всім, чи тільки від нас залежить. Я знаю ці настрої серед футболістів, ми спілкуємось, ми в постійному діалогі з місцевою федерацією футболу піднімаємо. Маємо питання на рівні обласної федерації футболу, і там обіцянки все зробимо до кінця літа. Ну, літо вже завершується через 3 дні, ми розуміємо, що не буде футбольного поля. До кінця літа, принаймні, хоч в цьому році зробіть, щоб використати цей ресурс, який є. Я маю на увазі вже наявне покриття, хоча б вкладіть його, а покриття – це ще ж не все, там по ньому роботи ще чимало. Ситуація непроста, але ми її сподіваємось вирішити найближчим часом. Треба, щоб запрацював Схаят і щоб обласна адміністрація працювала більш ефективно. Я сподіваюся, що футбольне поле в жовтні почнуться роботи. Це мої сподівання. Я дуже б хотів би все вірити, що ми в цьому році вже почнемо роботи. Навряд чи ми завершимо до кінця поточного року. Це нереально через сезонність, а зовнішні роботи їх треба виконувати в сприятливих погодних умовах. То щоб ми на весну вже виходили з вкладанням самого покриття до Дня міста, принаймні точно перший футбольний матч на новому полі вже зіграли. Спортивная инфраструктура города постепенно улучшается. Этим летом отремонтировали скейт-парк. В рамках бюджета участи уже совсем скоро в Таллинском ФОКе появится скеледром. В августе открыли в 4-й школе чудо-мини-стадион. Яркий, уютный, комфортный. Эх, сберечь бы его в таком состоянии и дальше. Так что новое футбольное покрытие только добавит плюс в нашу спортивную жизнь, которой уже присматриваются иногородние команды. Уже не первый год Славутича проводят сборы футболисты из Одессы. Товарищеские матчи на нашем стареньком стадионе проводят молодые футболисты Черниговской Десны и Киева. И это при раздолбанном футбольном поле. А когда появится новое? Этот город непосредственно имеет всю инфраструктуру для спортсмена, для любого вида спорта. Здесь есть как и для силовой нагрузки, так и для ручного мяча. И прекрасных 2 футбольных поля есть. Есть прекрасный тренер, заслуженный Украины по акробатике. И прекрасные специалисты по степ-аэробике. Лесная местность, чистый воздух, нет загазованности, нету, как на всех курортах, пьяных
непонятных людей, и поэтому я считаю, что... Ну, это практически курорт для тренировок, да? Да, для тренировочного процесса. Есть сведения, что киевляне положили глаз на летний отдых в Славутиче. В общем, новые спортивные объекты серьезно улучшат жизнь в Славутиче. Так что главный спортивный акцент до конца года – это активизация направления на новое покрытие на стадионе. По крайней мере, мы на это надеемся. И мэр тоже.